Більше того, у Кремлі обговорюють вже введення воєнного стану зразу після виборів до Думи. Для того, щоб застосувати подібний захід, не потрібно голосування Держдури, не потрібно ще щось. Потрібен лише указ Путіна. А про це пишуть зараз вже російські пабліки. А коли російські політики виходять і кажуть, ні, не буде мобілізації, то той самий випадок, коли вони казали, не буде нападу на Україну. Не будемо робити це. Як тільки вони кажуть «не буду», росіяни, як розумні, досвідчені, вони не розумні, досвідчені, які на своїй власній шиї всі відчули, досвідчені жителі цієї території знають, будуть. І зараз дуже серйозно обговорюється. А коли злили інформацію про те, що збільшили замовлення військової форми, майже там на 800 тисяч комплектів, це значить 2 комплекти на людину, на 400 тисяч людей більше збільшили кількість. Це говорить, що може бути мобілізація. Скажи, будь ласка, так готується Росія до мобілізації чи ні? Чи то зараз одночасно, бо ж в Україні теж кажуть, готується, і, до речі, я вірю, що буде. От я особисто вірю, що буде. Чи це одночасна інформаційна кампанія, де у кожного свої пріоритети? Україна своє хоче отримати на цій інформаційній кампанії, а росіяни своє хочуть отримати. І якщо так, то чим відповість Україна, якщо буде дійсно мобілізація на Росії? Ну, вчора така дуже промовиста була фраза у Путіна під час його зустрічі там з ветеранами так званого СВО. Він каже так: уявляйте, а якщо припиниться СВО, що ж нас буде так об'єднувати? Де ж буде цей патріотичний дух? Кажуть мені бабусі, там, які плетуть ці сітки маскирувальні, кажуть, це ви що, в нас настільки такий сьогодні патріотичний дух, ми так ненавидимо цих там укронацистів, яких треба знищити. Що ж ми будемо робити, якщо припиниться СВО? Ну, дійсно, це відомий принцип, що ніщо так не об'єднує націю, як наявність реального чи умовного зовнішнього супротивника, тому і треба віддати належне цим колегам, колишнім моїм, з випускникам нашого факультету спецпропаганди, нашого інституту сумнозвісного, які накручували своє населення ненавистю до цих укронацистів, розповідали про те, що тут страшні там дії відбуваються по відношенню до русскоговорящих мальчиків в трусиках розпинають. Ну і треба належно віддати і тим, хто тут активно так поширював ненависть по відношенню до найактивнішої частини суспільства. Нас називали там цей войовнича меншість, коли ми розповідали про страшні наслідки такого. Партію війни називали. Ну так. Коли ми попереджали про все це, зараз ми з іншим Шарій, ми надіслали відео, він вибачається, каже, він свого часу 7 років тому, якраз в липні 19-го, коли я тут бігав між одним телеканалом на інший, між однією аудиторією там студентською до іншої, між цими майданами. Сьогодні, між іншим, день, коли загинув мій добрий товариш Гліб Бабич, з яким ми виступали якраз і в ці дні та 7 місяців тому в Одесі, а вони приходили з цими червоними кульками і бридкими цими закликами, там хотіли зірвати наші виступи, де відрубані руки. Там. Ну, так от, на жаль, він якраз все це передбачав, він написав свій знаменитий вірш, коли ми ще рубалися в битві, коли ми ще були, князь Комаров ходив по шинках і тихо сідав за столи. Тобто він, так от Шарій тоді зняв про мене ролик, він, якийсь божевільний Чекалкін, дивіться, там, він своїх провокаторів в студентській аудиторії надсилав і 15 тисяч гривень сплачував, він вже приховував цього. Кожному, хто там виведе з рівноваги когось з тих порохоботів. І так сталося, що він тоді зробив спеціальний випуск, що ці параноїк якийсь Путін нападе, а тепер він з вехом Москви сказав, що вибачте, наскільки щирі ці його вибачі, я не знаю, але той факт, що він каже, що він тоді помилявся, недооцінив загрозу для цивілізованого людства в путінській Росії, це ж факт. Дмитро, тут я варто сказати, що варто згадати цитату митця з Гамлета: «Не вірте, сину, цьому асу. Конхвету ту, тобі він в дупу вструмить». Я трохи переробив, щоб коректно виглядало, але
Ні. Ні, я ж не вірю. Я просто кажу, що навіть такі люди абсолютно відірвані російські агенти тут, і тут вони вже навіть визнають, що вони Мімікрує, вводили просто в оману. мімікрує. До речі, дивись, не тільки він мімікрує. У нас Володимир Олександрович мімікрує постійно. Він трансформувався з класичного малороса в щирого націонал-патріота. Ну, правда, щирість така показна і номінальна. Я би сказав, скоріш, якщо щирий, то Лукашенко люб. От він якраз фанат Лукашенка по всіх своїх діях. Але в інтерв'ю Sky News він заявив: я хочу побудувати великий завод у Великій Британії на основі наших технологій. Велика Британія хоче мати такі дрони, як у нас, зокрема морські. Ми відкриті для цього. Потім, наприклад, у Великій Британії немає антибалістичного ППО. Нам треба будувати нашу європейську антибалістичну систему. Ми можемо працювати разом. От ця заява, знаєш, ми можемо разом. Намагання комусь ще сісти на шию, це добра історія. Але, крім того, він заявив, Україна має хороші ракети, але ми хочемо виробляти щось схоже на Storm Shadow. Скажіть, будь ласка, де були ці роздуми у 19-21 році, коли завдяки його вимогам закрили ракетобудівну програму, і гроші тодішній міністр оборони Таран перераховував на казначейський рахунок, звідки вони йшли на велике крадівництво. До речі, Тарана за це нагородили. Перші дні повномасштабного вторгнення його призначили послом до Словенії. Ну, щоб там посидів спокійно, повідпочивав. Але де ракети Firepoint? А де 3000 ракет, які Зеленський теж хотів побудувати? Він же теж хотів. Знову прожекти? А як там план стійкості, якщо Зеленський вже каже, що нічого не готово і зима буде жахливою? Скажіть, будь ласка, навіщо він наповнює зараз оцими заявами інформпростір? Це дійсно намагання таке сформулювати якісь цілі для України, чи знову обіцянки, які будуть перекриватися новими обіцянками? Ну, головне піар, да, зняти черговий відосик, розповісти про якісь проекти, прожекти, Маніловщина якась. Да. Нам треба було в Україні 4 роки тому будувати підземні сховища для наших індустріальних об'єктів. От я сьогодні перевірив, в мене добрі знайомі, там замовники колись будували київське метро, навіть виконували свого часу ці проекти по будівництву московського метро, і потім так сталося, що їм тут в Україні не було в них роботи, і вони продовжували навіть після 2014 року там деякі свої об'єкти добудовувати в Росії, за що там потім отримали санкції, да, абсолютно законно. Але той факт, що в них не було роботи тут в Україні, а коли треба було, от як в Фінляндії нещодавно хтось поширив, чи то той самий Аркадій Бабченко, чи хтось інший, величезні об'єкти, які в Фінляндії збудовані під землею, які розраховані на сотні тисяч громадян Фінляндії, які можуть там переховувати. Сьогодні це там в мирний час, це там якісь льодові стадіони, басейни, але в військовий час їх можна переобладнати для, знову ж таки, перенесення тих чи інших індустріальних об'єктів туди. А в нас, на жаль, досі вражаються такі критичні об'єкти, як той самий полігон, на якому влаштовували демонстрацію виставку. Чого цю виставку не провести в захищеному приміщенні, де можна було не боятися російської балістики, а тепер ми втратили життя найкращих українських фахівців, які або здоров'я тих, хто був поранений. Ну, але ж де відповідальність і де цей зелений шапітолій, я повторюю ці слова ще одного товариша, з якими тоді брали участь у цих акціях перед парламентськими виборами, Юрій Каракая, який загинув, знову ж таки, в літні дні 22-го року на фронті, який казав, що ми живемо в часи Іуди, які ніколи не покаються. Мені навіть нема чого додати до цього. Єдине, що я хочу сказати, що оці заяви замість дій вже втомили. Коли Зеленський виходить і констатує, зима буде жахлива. Та ми всі знаємо, що зима буде жахлива. Ну всі ж знають. Нема нікого, хто б не розумів, що буде. А щось окрім констатації можна ще? Якісь дії. Бо це нагадує як історія, коли Зеленський виходить, я тут дізнався, що дехто з українських чиновників ще не зробив все потрібне документально, щоб ми отримали Петріоти.
Технічна документація не зроблена, договори не підписані. Будуть проведені кадрові зміни. Це не кадрові зміни, не кадрові рішення. Людина повинна сісти за те, що не зробила свою роботу, патріоти вчасно не потрапили в Україну і хтось загинув. Сісти повинна. І про це повинні розповісти на всіх каналах, і не тільки єдиного телемарафону. Але цього не робиться. Ну, Але ти ж робиться гучні заяви. Ти ж пам'ятаєш, як вони хизувалися цими футболками «Маємо право на помилку», а ти що ціна Дуже цих дорога помилок помилка. це? От я коли зараз люди йдуть на цей картонковий майдан, ну я їм кажу, от ви по дорозі на Майдані зупиніться біля цього меморіалу пам'яті напроти консерваторії, там де десятки тисяч портретів кращих синів українського народу і прапорці в пам'ять тих, хто загинув на фронті. Це ж, зокрема, і зусиллями того самого діджиталізатора Федорова була абсолютно спотворена українська ментальність, українська свідомість українських телевиборців, які віддали голоси. Ну, уявіть собі, що ви пішли лікувати зуби до сантехніка. Ну, якщо вам після цього треба буде витрачати роки для того, щоб полагодити потім те, що він там нашкодить в ротовій порожнині вашій, ну так що ж тут дивуватися, якщо така кількість людей тоді віддали свої голоси, 13 мільйонів за Зеленського, скільки там мільйонів за його партію, яка була абсолютно люди, як казав Порошенко, люди, які собачої будки в своєму житті не побудували, виключно за рахунок відосиків з проросійським таким явним контентом поширювали і отримували за це величезні гонорари, зокрема, і знову ж таки від моїх однокашників, які тут фінансували їхню антиросійську діяльність величезними сумами, що в них руки відривалися ще тоді, да, коли Баканов носив в великих сумках цих кешем мільйони доларів, не знав, де їх тут приховати. Ну і інший мій однокашник їм відкрив тоді офшори, як сам потім хизувався на Кіпрі, ті самі кіпрські адвокати, юристи, які опікувалися його офшорами, вони почали їм тоді перераховувати ці гроші, знову ж таки, з вкрадених в 20 мільйонів вкладників Приватбанку. Я от питання ставлю цим учасникам, заходжу на цей майдан картонковий, вони кричать, що у вас Порошенко, тільки там Барига будував свої там Рошени. Я кажу, так почекайте, Рошен – це один з найбільших платників податків, мільярди в державний бюджет, сотні тисяч робочих місць. А що Зеленський виводив всі гроші на офшори, на які купував собі нерухомість спочатку в Грузії, потім в Британії, потім в оці 17-ту кімнатну віллу Форте дель Мармі, найдорожчому курорті Італії, яку він здавав, знову ж таки, російським бізнесменам з Лондона в перший рік повномасштабного вторгнення, що таке обурення викликало тоді в громадськості. Мої ж, знову ж таки, колеги і наші дипломати в Італії стикалися тоді з відмовами вже від мерів італійських міст. Вони спочатку надавали безкоштовний прихисток українським біженцям, а потім кажуть, що ж ваш верховний головнокомандувач, він тут закликає до бойкоту російського бізнесу і закликає надавати безкоштовно приміщення для українських біженців, а сам здає росіянам свою віллу Форте дель Мармі за 50 тисяч євро. І це ж було на перших шпальтах всієї італійської преси, і знизилась тоді підтримка критично. Італійська громадськість тоді мінімальний мала рівень підтримки України, тому що і «Кар'єра деля Сера», і «Меседжеро», і інші видання на перших шпальтах писали про цей скандал. Зараз фейки про Драпатого множаться у соціальних медіа просто неймовірною кількістю. У Генштабі навіть попередили про чергову інформаційну атаку. Перша була створення аккаунту в Іксі, і після цього там повідомили, Драпатий започаткував аудит ЗСУ. Всі ура! Потім виходить, та ні, не започаткував, в нього вистачає роботи і там багато іншого. Потім про це повідомив, до речі, речник Генштабу Андрій Ліховін, що, за словами ботаферми, зараз розганяють створення ще історіям про конфлікт між новим і попереднім головнокомандуючим, про благодійний фонд Драпатого, про аудит, про відправлення всіх працівників ТЦК на передову. І каже, усе це неправда. Драпатий не оголошував жодного аудиту, немає аккаунту в Threads, не планує створювати додаткові сторінки в інших соцмережах.
Скажи мені, будь ласка, хто і навіщо створює і намагається такий псевдообраз зробити Драпатова, щоб потім сказати, а що ж не зроблено? І хто може стояти за цим? Українці чи росіяни? Яка мета цих інформаційних атак? Бо те, що це не з добрих бажань, ну я навіть сумніву не маю. Ну, дивись, українці, росіяни, ти кажеш, що у нас багато з українців залучалися безпосередньо в якості корисних ідіотів. Вони щиро вірили навіть в те, що вони поширюють правдиву інформацію, хоча відверті фейки, да, поширювали про те, що 83 рази збагатився, Порошенко вбив свого брата, Ліпецька фабрика. Ну так що тут дивуватися, що подібні меседжі, вони при правильному їхньому цьому алгоритмі їхнього поширення, вони набувають величезної аудиторії, тому що це найактуальніші теми, які в больові точки українського суспільства. Тому тут може бути активна співпраця не тільки відвертих таких бутаферм з українським російським корінням, але й корисних ідіотів, які відчувають таку болючу актуальну тему і долучаються до його поширення. Ну, ми живемо в епоху постправди. От я спеціально вчора записав випуск свого проекту Soundcheck про людину, яка і зробила Нетаньягу сьогоднішнім українським, яка зробила Нетаньягу сьогоднішнім прем'єр-міністром. Ну і 30 років тому почала його першу передвиборчу кампанію якраз з поширення відвертої брехні стосовно тоді його опонента Шимона Переса, що там Шимон Перес віддає весь Єрусалим палестинцям, що в нього взагалі мати була арабка. Ну такі абсолютно відірвані від реальності речі, але вони набували великого поширення саме серед такої частини аудиторії необізнаної. Його назвали творцем цієї концепції негативного чорного маркетингу, чорної політехнології, продавцем ненависті і бруду і отрути. Цей Артур Фінкельштейн. І він свого часу привів до влади того самого Орбана, тобто уяви собі, єврей, гомосексуаліст, побудував всю кампанію виборчу Орбана на антисемітських меседжах проти Сороса, проти Соросят, проти гомосексуалістів тодішній владі, ну тодішніх опонентах Орбана. Тобто Орбан називав його мій Фількі улюблений. Да? Він був творцем цієї концепції ненависті. На жаль, його порадами користувалися навіть ці політтехнологи, той самий Манафорт, який був куратором, знову ж таки, за допомогою мого ще одного однокашника, вихідця з Кривого Рогу, Кості Килимника, який досі на сайті ФБР, найбільш розшукуваніший ворожий агент за втручання в американські вибори, $250 000 за будь-яку інформацію призведе до його арешту. Він керував цими компаніями поширення брехні та ненависті в Україні за рахунок партії регіонів, яка з ним співпрацювала, яка сплачувала, якщо ти пам'ятаєш, десятки мільйонів доларів, за які його притягли Манафорта за відповідальність на 80 років, він був засуджений, потім його вже звільнив своїм указом президентським, амністію йому дав Трамп. Ну, я ж кажу, на жаль, настільки, як я в усіх своїх зустрічах з американськими, британськими дипломатами, спеціалістами кажу, ви недооцінили роль гібридної війни. Просто прочитайте, на чому сьогодні базується російська доктрина військова. Вона в основу покладена концепція гібридної війни, де 3/4 всіх сил і засобів виділяється на обробку саме психологічну свого власного населення для того, щоб накрутити їх на укронацистів і населення країни супротивника, щоб їм внедрити ці меседжі, які поширюють хаос, хаотизація внутрішньополітичного пространства. Це ж була омріяна мета Путіна, і треба віддати належне. Це завдяки операції Буратіно вони цього досягли.